Яна Солошина з села Веселого на Херсонщині не очікувала, що буде повномасштабна війна. За 10 місяців до її початку разом із сім'єю повернулася додому після кількох років життя у Польщі. У нас це вийшло ноль з першого дня. Село Веселе, де жила Яна, розташоване всього за 2 кілометри від Каховської ГЕС. Бойові дії там почалися майже одразу. Селом кілька годин поспіль безперервно їхала ворожа військова техніка, а потім їх окупували. На стадіоні поставили 4 установки «Града». Танки їхали просто по огородах. По вулиці солдати бігли і казали «прячтесь по підвалам». У перший же день зникли світло і вода. Росіяни руйнували будинки, атакували Веселе з неба. Тиждень її сім'я не виходила з підвалу, жили разом із сусідами. Зв'язок з Україною втратили, жодних коридорів чи гуманітарних рейсів не було. На Херсонщині господарювали загарбники звичними методами, знущалися над людьми. Дуже тяжко, бо ти не знаєш, що буде завтра. У нас було таке, що приїжджають на БТРах паспорта там по домам. Візді по території бігають. Зникли ліки і харчі. Потім їх почали привозити з Криму. Гривню прирівняли до рубля, один до одного. Раніше Яна працювала приватним підприємцем. Згадує, як окупанти зібрали всіх місцевих підприємців і примушували вести бізнес за новими правилами. Даєте всі документи, які ви маєте, вам дають номер телефона і кажуть вам, ви там, наприклад, повинні 2000 або рублів, або гривень приносить такого-то числа в Білий дом віддавати. Зачем мені розрішення на роботу? Я громадянка України, у мене є всі папери, я плачу налоги, я плачу пенсійний фонд. Та найстрашніше, розповідає, людям постійно говорили, що Україна відмовиться від Херсонщини. Дітей примушували вчитися в російській школі, інакше погрожували вивезти в дитбудинок у Росію. Школа розбита, в школі нема вікон. В класах живуть русські. Во всій школі живуть русські. Зробилися з школи госпіталь. Наша заучка пішла на співпрацю і почала агітувати всіх дітей. Після 5 місяців окупації родина вирішила виїхати. Вдалося тільки з 3-ї спроби. 3 дні у спеку жили просто неба. Подолали майже 100 блокпостів. Далі було Запоріжжя, потім Житомир. Там чоловік Яни записався у військкомат. Служив штурмовиком на передовій і через 2 місяці загинув неподалік Креміної. Тепер жінка із сином живе у Франківську. Можна їхати куди завгодно. Ми так з Ігорем вирішили, що нам і в Україні добре, да, син? А це Ірина Ротар з Рубіжного. Також пережила окупацію. Втратила дім, чоловіка і звичне життя. Ти вранці прокидаєшся, і в тебе вже половина міста в окупації. Зайшли російські солдати, і перше, що вони зробили, це розстріляли вікна в школі. І нас в школу дуже часто прилітали міни. Жінка бачила, як місто розграбовують кадирівці, як плачуть чоловіки і тачками вивозять тіла, аби ховати у братських могилах. Люди ходили по воду, там ми встигли зайти, йшла жіночка з дитиною, прилетіла міна. Ну, жінка, на жаль, померла. І таких випадків було дуже багато, що люди просто гинули під час мінометних обстрілів. Її квартиру знищила ворожа міна. Ірина та ще 450 людей жили у школі. Там у роздягальнях облаштували бомбосховище. Умови нульові, світла немає. Ми робили свічки, антисанітарія, води немає. Розграбовані магазини, знищені будинки, загиблі люди. Усе це Ірина бачила щодня. Сім'ї з дітьми росіяни виганяли з квартир, обкрадали або селили туди лояльних до них. Приходить чоловік, також в нього 2 дитини, жінка, каже, нас просто вигнали з дому. Сказали, у вас є півгодини зібратися. Ти безсильний, ти без зв'язку, без інформації, окупація міста. І ти, як знаєте, в такому інформаційному вакуумі знаходишся і просто розгублений, і не знаєш, що робити. І шукаєш всі способи, як можна виїхати. Їй вдалося знайти перевізника. Разом із сусідкою і сином їх вивезли за 40 тисяч гривень. З собою взяла лише документи, кота і 2 вишиванки. Приїхали вже на 1-й блокпост Харківської області, і нам сказали, бажаю здоров'я. Це були
самі приємні речі, які я чула в своєму житті. Нині Ірина живе у Франківську. Вона створила громадську організацію, допомагає та підтримує українців, які тимчасово покинули власні домівки. Цінує кожен день і мріє повернутися в рідне Рубіжне.